Андрій хоче вразити коханого. І робить це легко. З Манівео. А Юлі не вистачає на нову сукню. Вона отримає її миттєво. З Манівео. Так, іноді гроші потрібні просто зараз. Раз, і є безпечне рішення. Як це можливо? Заповніть заявку на сайті та отримайте гроші на свою картку. Манівео. Миттєвий кредит онлайн. Перший кредит дешевше не буває.